На Миколаївській дорозі двоє братів серед білого дня пограбували літню жінку. Коли вона говорила по телефону, один вирвав гаджет з рук потерпілої. Інший підкрався ззаду і намагався смикнути сумку, проте лише відірвав ручку. Одеситка одразу звернулася до поліції. Злочинців знайшли за півгодини з речовими доказами. Як з'ясувалося пізніше, брати віком 26 та 23 років прямували на електричці з Любашівки на роботу в «Авангард», але наплутали з зупинкою. Зваживши за і проти, вирішили таким чином підзаробити. Старшого з них вже судили за аналогічний злочин. Вони обидва зізналися у скоєному. Видірнув телефон. Спочатку думав сумочку, видірнув ремішок, взяв телефон в руки і побіг. Я за ним побіг. Це була жінка чи чоловік? Жінка. Через скільки вас затримали співробітники поліції? Я не знаю, минут 10. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження згідно з частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Обох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєне пограбування їм загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі.